Вітаю вас в прямому ефірі на Суспільному у Чернігові. Програма «Тема дня» в студії Ірина Мельник. В п'ятницю відбувся надзвичайний форум реального сектору економіки. Участь у ньому взяли представники різних сфер бізнесу – експортери, аграрії, виробники промислової продукції і малі підприємці. Всі вони говорили про погіршення економічної ситуації як в їхніх бізнесах, зокрема, так і в Україні в цілому. Ну, на форумі побувала моя колега Оксана Ільчук. Що вона там побачила і з ким поспілкувалася, пропоную подивитися. Будівля обласної ради. На надзвичайний форум реального сектору економіки Чернігівщини збираються підприємці, представники місцевої влади, народні депутати. За підрахунками організаторів, серед яких об'єднання роботодавців та регіональна торгово-промислова палата, бізнес-форум зібрав близько 400 учасників. Серед обговорюваних питань – падіння обсягів промислового виробництва та загрози для експорту. За даними управління статистики, минулого року Чернігівщина збільшила експорт товарів на 7%. Збільшення експорту відбулося за рахунок аграрного сектору, які більше рекордно зібрали врожай біля 5 мільйонів тонн. І, напевно, більше половини цього експорту якраз зернові склали. Тому, але промисловість падає. Одна з причин зниження промислового виробництва – нерівні умови для українських і європейських та азійських виробників на зовнішніх ринках, каже віце-президент Українського союзу промисловців і підприємців Валентин Запорощук. Наводить приклад Туреччини. Вони мають дотацію по багатьох, по машинобудуванню, по текстильній продукції, а наші підприємства такого не мають. Але коли ми виходимо на ринок, зовнішній ринок, Туреччина виходить на азіатський ринок, і ми приходимо на той ринок, то, наприклад, для Туреччини там пошлина 3%, для наших українських підприємств 10, інколи 15, а інколи навіть 30%. За словами Валерія Куліча, негативно вплинуло на промислове виробництво і можливе введення ринку землі. Аграрний сектор чекає введення ринку землі і відмовився від всіх замовлень у промисловості. А аграрний сектор на сьогоднішній день найбільший замовник для промисловості з точки зору споживання готової продукції. На сьогоднішній день багато підприємств на грані зупинки, тому що ніхто нічого не замовляє продукцію. Всі чекають базару землі, називаємо його так. Ці ризики взагалі ніхто не враховує. Ще одна загроза для українських підприємств – неконтрольований імпорт, вважають виробники. За минулий рік збільшилось імпорт молочної продукції з Польщі. Десь на 60-70% приріст порівняно з 18-м роком. А старт 20-го ми почали вже з приростом в 2,5 рази до року 19-го. І ми маємо сьогодні на полицю, коли прийдемо з вами в великі супермаркети, то вже десь третину молочної продукції це займає продукція польського виробництва. Це приведе до того, що ми втратимо скоро молочну галузь взагалі як такову. І імпорт і картоплі вже відбувається з Білорусі, завозиться, і молока. На сьогоднішній день взагалі ніхто не говорить, скільки нам треба молочної продукції, якщо вона імпортується. А якщо вона імпортується, це вбивається власне виробництво. Говорили на форумі і про виклики для малого підприємництва. Голова Ради підприємців при Ніжинській міській раді Микола Шкурко каже, орган представляє інтереси здебільшого мікробізнесу. У нас у Ніжині середніх підприємств лише кілька, великих немає. А більшість – це мікропідприємництво, і для них загроза – це конкуренція з боку великих торговельних мереж. За словами Миколи Шкурка, допомогти таким підприємцям може місцева влада. Пріоритети повинні бути віддані саме резидентам міста Ніжина, які тут живуть, тут сплачують податки, тут створюють робочі місця. Отже, з якими проблемами стикається бізнес Чернігівщини? І що заважає експортерам та аграріям Чернігівської області працювати і розвиватися? Про це сьогодні в студії «Теми дня» ми будемо говорити з Віктором Лазарем, головою спільного представницького органу сторони роботодавців Чернігівської області. Віктор Леонідович, вітаю вас в нашій студії. Та Іриною Березинець, головою громадської організації «Сяйво Сіверщини». Пані Ірино, вітаю вас в студії. Добрий вечір. Програма «Тема дня» виходить в прямому ефірі. Якщо протягом нашого спілкування в студії у вас виникнуть
запитання до учасників програми, будь ласка, телефонуйте. Телефон 67 87 33, код Чернігова 0462. Також прямо зараз тему дня можна дивитися в соцмережах. Це наша сторінка у Фейсбуці. Можете залишати свої запитання і коментарі під постом трансляції. Також дивіться нас на сайті Суспільного, cn.suspilne.media. Ну і, звичайно, можете надсилати свої запитання через Telegram та Viber за номером 093-23-00-123. Ну і почнемо ми говорити про те, Віктор Леонідовичу, для чого ви проводили форум і, власне, на що хотіли звернути увагу, збираючи бізнесменів різного рівня в одному приміщенні? Що ви хотіли сказати цим? По-перше, знаєте, я нікого нікуди не збирав. Це перше. Я маю на увазі не вас особисто, а вас як організатора справа заходу. Справа в тому, що це була ініціатива підприємницьких структур, виробничих підприємств, середніх, малих підприємців. Дуже за останні три місяці дуже погіршився бізнес-клімат. Скоротився практично до нуля експорт нашої продукції. Зупинились декілька підприємств Чернігівської області. Які саме можете назвати? І легка промисловість, і наше підприємство зупинилось, ми два місяці не працювали, це саме потужній в Східній Євразії. Ваше підприємство з виробництва крохмалю? Так, теж, ми теж зупинились. І це все спонукало нас все ж таки про це говорити. Говорити для того, щоб нас почула влада. Тому що ті кроки, ті дії, вони пов'язані, я так думаю, що з незрозумілим для нас всіх державним менеджментом. Водночас ми стали неконкурентно здатніми на всіх ринках. Ну, можете уявити собі ситуацію. Підприємство, яке в 2019 році експортувало свою продукцію в 21 країну світу. Підприємство, яке входить в десятку найбільших виробників крахмалопродуктів у світі. Це ви зараз про Вімал говорите, так? Про так. Ваше підприємство з виробництва ну, крахмалу? Я говорю цифрами, я за це відповідаю, за те, що я говорю. І от проходить, у нас закінчується жовтень місяць, і ми тут становимося різко неконкурентно здатними. Сьогодні в нас жодного контракту нема і так далі. З чим а ви можете пояснити, да, чому це відбулося? Я поясню. Розумієте, всі підприємства, промислові підприємства, які були зорієнтовані на експорт нашої продукції, ну, по-перше, ми боролися за цей експорт. Нам говорили, що експортуйте, нам відкрили ринки, ми вступили в асоціацію членів Європейського Союзу, ми стали, скажімо, членами Світової організації торгівлі. І нам говорили, хлопці, давайте, займайтеся, роздвигайте там локтями, ідіть вперед. Ми пішли. Ми почали завоювати свої ринки. І от хочу, щоб мене суспільство зрозуміло, да, товариство, яке нас сьогодні дивиться, чує. Ми заключали свої контракти, і ціна на нашу продукцію десь була одинакова. Одинакова, що в Данії ціна. Що у Німеччині, що в Україні, що в Польщі. Вам треба трошки коротше пояснювати, тому що у нас немає так багато часу. І тут держава приймає рішення, Національний банк України чомусь вирішив, що нам треба укріпляти свою валюту. За рахунок чого? За рахунок залучення ОВГЗ, облігацій. Це облігації внутрішнього державного займу. Внутрішнього державного займу. Наповнили, купили з офшору, прийшли від наших олігархів, які не платили тут податки, прийшли ці кошти, наповнили, заплатили відсотки. І таким чином нашу гривню укріпили. І ми отримували за кожен долар 27,50 гривень при експорті, а стали отримувати 22 гривні. Віктор Леонідович, і пішли прямі збитки. Саме це стало причиною того, що ваше підприємство зараз не працює. Не тільки моє. Всі експортоорієнтовані підприємства всі стали.
Ну і скажіть, вони працюють, я додам, як просто от глядач, да, що коли була посівна, то вони топливо, добрива і сіміна загалом закупали за валюту. І за валюту покупали по курсу 27, а продавати їм приходиться по курсу 22 свою продукцію. І тому вони вже є неконкурентно способними. Пані Ірино, ви у нас представляєте громадську організацію, яка відстоює і об'єднує в собі представників малого і мікробізнесу. Да, мікробізнес. Скажіть, будь ласка, на форумі ви представляли, власне, інтереси малого бізнесу. З чим зараз, з якими проблемами стикається саме ось такий бізнес? Ну, проблеми мікробізнесу не вирішені. От Шкурко правильно сказав, це конкуренція. Конкуренція тому, що власники великих мереж пролобіювали закон про обов'язкове застосування реєстраторів розрахункових операцій. І малі підприємці, розуміючи, що вони куплять ці апарати, вони встановлюють, вони повинні купувати програму, навчити своїх найманих працівників працювати на цьому. Вони вкладуть гроші і цю вартість вони перекладуть на споживача. А сьогодні економіка споживача не може витримати витрат продавця, тому що в світі, в Україні криза. І тому ми не згідні з цими касовими апаратами. А якщо всіх підприємців, наприклад, Чернігів візьмемо, в минулому році було 12 тисяч плюс-мінус підприємців. І вони дали до місцевого бюджету 227 мільйонів. А уявіть, нема цих підприємців. Залишиться що? АТБ, Сільпо, Євротек, вони взагалі не чернігівські, вони тут сплачують тільки податок з доходів фізосіб, це податок зарплати. А зарплата в них що велика? Вона, зарплата в них маленька, то й податки маленькі. Як місто буде виживати? А як ми будемо виживати? Тому що це вони нас виживають. Пані Ірино, ми про проблеми ще поговоримо трошки пізніше. Я хочу повернутися до форуму і уточнити у вас, скільки учасників всього було на форумі? І чи це така кількість, яку ви очікували, Віктор Леонідович? Ми очікували більше. Приїхали десь біля 400 людей. Це в основному керівники підприємств і засновники підприємств, і малі підприємці. Скажіть, будь ласка, чи запрошували ви представників органів влади, і чи прийшли вони, хто був присутній? Ми запрошували всіх представників органів влади, починаючи від президента, прем'єр-міністра, міністра економіки, голову обласної державної адміністрації, голову обласної ради, депутатів Верховної Ради України, міського голову, хто приїхав, ви бачили. І ми зрозуміли, кому це цікаво, а кому це не цікаво. Ну і перш ніж ми почнемо більш детально говорити про проблеми бізнесу, пропоную наступну інформацію. Ми проаналізували експорт та імпорт саме Чернігівської області і пропонуємо вам наступні цифри. За даними Головного управління статистики в області, у 2019 році Чернігівщина експортувала товарів на зовнішній ринок на суму 807 мільйонів доларів США. Це на 7% більше, ніж у 2018-му. Найбільше товарів область продавала до Азербайджану – 9% загального обсягу, Іспанії та Нідерландів – по 8%, Єгипту, Китаю та Білорусі – по 6%, Туреччини – майже 5%. Найбільший попит був на зернові культури, готові харчові продукти, насіння і плоди олійних рослин, деревину і вироби з деревини, папір та картон, взуття, текстильні матеріали та текстильні вироби. Із-за кордону в Чернігівську область імпортовано товарів на 419 мільйонів доларів США, що на 13% менше, ніж у 2018 році. Найбільше товарів надходило з Білорусі – 21% загального обсягу, Німеччини – 15%, Китаю та Російської Федерації – по 7%, Італії – 6%, Бразилії та Литви – по 5%. В імпорті переважала продукція хімічної промисловості, готові харчові продукти, пластмаси та вироби з них, машини, обладнання та механізми, електротехнічне обладнання, текстильні матеріали та текстильні вироби, папір та картон. Зовнішньоторговельні операції проводились із партнерами зі 134 країн світу. Отже, як ми зрозуміли, експорт все-таки зростає, але економіка, як така в країні, за вашими словами, не працює. Віктор Леонідович, давайте, щоб глядачі розуміли ці всі процеси. Давайте говорити про те, що експорт зростав. Експорт зростав з 2017 року, і експорт перевищував імпорт в Чернігівській області більше, ніж на 50%. Це ми говоримо те, що він зростав. Після цієї державної монетарної політики експорт у нас дуже впав.
І експорту практично немає. Я дивлюсь по своєму підприємству. По таких підприємствах, наприклад, борошно-круп'яної промисловості, коли підприємство експортувало свою продукцію в 45 країн світу, сьогодні в них немає контрактів. А немає чому? Давайте тому що подивимось по осені, посчитаємо цих курчат. Не сьогодні, це вчорашній день. Це не сьогодні. Це статистика за 2019 рік. За 2019 рік. Але в кінці 2019 року ви знаєте, що відбулось? Я вже це пояснював людям. Ми свою гривню зміцнили, долар опустили, ми втратили прибутки. А ви можете назвати, про які суми йдеться, можливо, не для вашого підприємства, а для експортерів в цілому, про втрату яких прибутків йде мова? Це мільйони гривень, мільярди. Якщо взяти в цілому по Україні, то я думаю, що Україна втратила більше 15 мільярдів. Тому що 15 мільярдів гривень? Я думаю, що це про долари. В доларах навіть. В доларах. Чому? Тому що збитковими стали не тільки переробна галузь агровиробництва, а збитковими стали в 2019 році, вперше за 27 років, стала металургія, машинобудування. У нас будівництво зростало на 25% кожного року. В цьому році ні. Ми маємо будівельну компанію. У нас кожного року було 5-10 об'єктів в агропромисловому комплексі. Ми будували зерносушильні комплекси, елеваторні комплекси і промислові будівництва. На цей рік у нас нема жодного об'єкту. Тобто всі впали на дно, ніхто нічого не будує. Віктор Леонідович, ну чому так відбувається? Тому що не отримали тих прибутків експортери, так, які планували і які хотіли вкласти в розвиток бізнесу свого? Тут декілька складових. От давайте про них поговоримо, щоб розуміли це загальну перше, картину. Перше, це ми втратили на експорті. Це перше. І друге, що ми втратили, Верховна Рада України, президент, наша верхівка влади прийняли рішення зробити ринок землі в Україні. Питань нема, в турборежимі. Ніхто цього не обговорював, у нас нічого не врегульовано. І сьогодні аграрний бізнес, він не розуміє, як буде завтра. Ніхто про це не говорить. Які будуть механізми, як буде ця земля продаватись. І тому людина, яка планувала щось будувати, вона сьогодні не планує, тому що вона не знає, вона побудує зерносушильний комплекс, і завтра цей зерносушильний комплекс буде стояти як пам'ятник у його селі. Тому що в його викуплять цю землю, вибачте мені, іноземні компанії там і ще хтось, незрозуміло. Тобто виходить з ваших слів, що аграрії притримують гроші для того, щоб потім вкласти чи не вкласти, як вже залежить від ситуації з ринком землі, так? Ну, по-перше, для таких об'єктів, для інвестиційних проєктів завжди кожен бізнес використовує кредитні ресурси. Він залучає для створення інвестицій, тому що заробити такі гроші просто неймовірно важко. І ніхто своїми грошима сьогодні, виключно своїми грошима, ніхто не будує. Сьогодні залучають кредитні ресурси, вкладають ці гроші і потім запускають ці проекти, і ці проекти ці гроші відпрацьовують. Такий механізм у всьому світі ніхто кращого поки не придумав. Ну і зараз цим механізмом не користуються. І зараз цим механізмом не користуються, тому що ми не розуміємо. Ви подивіться, що аграрний бізнес отримав втрати на кожному гектарі 4 тисячі гривень. Втрати. Чому він отримав ці втрати? Тому що перше, і друге, і третє, і десяте. Значить, вони розраховували, коли продавали кукурудзу, скажімо, $175 за одну тонну у порту, зернові продавали, $175, вони отримували за цей долар 27,50. Зрозуміло, через різницю. А отримали 22. І от вам втрати, прямі втрати. Розумієте, хто з аграрних підприємств, з аграрних виробників, хто спрацював сьогодні в ноль, це дуже щасливі люди. Чи багато таких? І знаєте, я хочу додати на слова Віктора Леонідовича, що наша влада, вона бачить цю ситуацію, і вона вирішила всі ці податки перекласти на маленьких. Забуваючи, що в усьому світі мікробізнес – це самозайнятість, це забезпечення себе, своєї родини і створення робочих місць. Це не бюджетоутворюючий мікробізнес, оцей малий, він не є бюджетоутворюючим в усьому світі. А нас заганяють через ті касові апарати, нам Гетьманцев каже у себе в комітеті, що нам нема чим платити лікарям. Гетьманцев – це голова комітету бюджетної, податкової та митної політики Верховної Ради. Він нам каже в комітеті, ми кажемо, поясните, навіщо ви приймаєте
маєте? Він каже, нам нема чим платити зарплату лікарям, вчителям. А нема, тому що доданий продукт. Всі податки більше сплачують промисловці та переробники. А в них, бачите, яка ситуація? Так ми з цих не можемо взяти, давайте візьмемо з цих. Можна я добавлю? По малому, додайте. По малому підприємництву скажу дуже коротко. Знаєте, це дуже невеликий сегмент економіки, але він суттєвий. Він суттєво наповнює місцеві бюджети. І місцеві бюджети дуже добре себе почувають. Весь бюджет України, він формується великими агропромисловими компаніями. Але хочу сказати одне. Величезні агрохолдинги, латифундії, скажімо, транснаціональні компанії, які працюють в Україні, вони всі працюють через офшорні зони. Вони весь свій прибуток залишають на островах, а тут залишають грязне повітря, воду і... Віктор Леонідович, рухаємося далі, бо дуже мало часу залишилося. Ну і серед проблем, які, на думку бізнесу, гальмують надходження інвестицій та роботи підприємств, є тариф на розподіл електроенергії. Ну і ось що розповів про це Валерій Куліч, директор товариства «Форсаж». З 1 січня транспортування електричної енергії в Київській області 65 копійок для споживачів. Для Чернігівської області гривна 0,4. Більше ніж на 40 копійок вартість за транспортування електричної енергії наші підприємства сплачують більше. Питання. З точки зору, коли буде заходити інвестор і вибирати, де будувати там підприємство, в Броварах чи в Чернігові, який майданчик він вибере? Безумовно, там, де дешевше собі вартість. У нас одна з найбільших цін в Україні. Найбільше тільки в Донецькій і в Луганській області, де війна йде, і де є зруйновані об'єкти. Ну, голова правління акціонерного товариства «Чернігівобленерго» Михайло Ільницький в ефірі програми «Тема дня» в цій студії на початку лютого пояснив цю ситуацію так. Чернігівщина входить до найбільш малозаселених територій нашої держави. Це, мені здається, друге чи третє місце по кількості населення. Натомість Чернігівщина входить в трійку або навіть на другому місці, якщо не помиляюся, по території серед всіх областей України. Тобто, фактично, щоб ми розуміли, що для обслуговування такої великої території нам потрібно певну кількість обладнання, яке експлуатується для доставки цієї електроенергії в самі найкращі. І величина тарифу якраз напряму пов'язана зі щільністю населення. Да? Населення. Якщо можете побачити, це, наприклад, от подивіться на Київ, подивіться на Дніпропетровщину, там, де щільність населення, де умовні одиниці на одного споживача, вони якраз є найменшими, то в нас ситуація прямо протилежна. Тому тут говорити про те, що Чернігівщина, вона там не дає розвиватися бізнесу, я б, в принципі, так не говорив. Віктор Леонідович, можете прокоментувати? Чернігівобленерго говорить і пояснює високий тариф, те, що велика за площею область і маленька щільність населення. Ви знаєте, я вам скажу, що він сказав так, що пан Ніцький сказав, що Чернігівщина не дає розвиватися бізнесу. А як це назвати по-іншому? Скажіть, якщо в нас тариф на транспортування електроенергії більше на 40 копійок, чим у Київській області, як це по-другому назвати? На вашому бізнесі позначилось підвищення тарифів? Обов'язково. Я вам більше того скажу. У нас два постачальники, скажімо. Ми від «Укрзалізниці» там частину електроенергії беремо. Так, електроенергія, значить, за постачання була, ми платили дешевше, чим «Обленерго», ми платили десь у 4 рази дешевше. Сьогодні вже за рішенням НКРЕКП підняла і «Укрзалізниця». От представте собі, за транспортування ми стали платити за передачу електроенергії в 4 рази більше. Пані Ірино, на малому і середньому бізнесі позначилось підвищення цін на електроенергію? Малий бізнес точно так же формує собівартість товару чи послуги, і також це є одна із складової собівартості. Обов'язково позначиться.
Ну і на завершення, панове, які ви бачите вихід із ситуації? Ось запросили підприємців, представників малого бізнесу, експортерів на форум. Що далі в результаті? Чи напрацювали ви якийсь документ, до кого звернулися з ним? І форум був п'ятницю, сьогодні понеділок вечора. Чи була якась реакція з боку влади? Чи, можливо, вас запросили на зустріч для того, щоб спільно вирішити проблему? Ну, по-перше, реакції такої, знаєте, не було. Ми прийняли резолюцію, проголосували. Ми направимо цю резолюцію і на всі гілки влади, на президента, на прем'єр-міністра, невідомо на якого, скажімо, на міністра економіки, на місцеву владу. Ми напрацювали наші пропозиції. Що ми пропонуємо? Ми не говоримо, що все погано і все. Ми сьогодні пропонуємо, що ми хочемо. Давайте ми зробимо це. Що саме? Можете назвати конкретні кроки? Один, два, три, наприклад. Що ви пропонуєте? По-перше, ми говоримо, просимо Національний банк, Верховну Раду України, уряд, шановні друзі, зміцніть, поверніть в те положення, реальне положення, курсову різницю між доларом і гривнею. Це перше питання. Тому що кожна країна, Японія, Китай, вона девальвує свою грошову одиницю кожного року на 1-2%. Розумієте? Для чого? Для того, щоб підтримати внутрішнього виробника. А в нас наоборот. І що тому ще ви пропонуєте? Тому пропонуємо. Ми сьогодні пропонуємо для малого підприємництва, ми говоримо, шановні, відмініть свої закони. Дайте цим людям спокійно жити, спокійно працювати, тому що ми втратимо населення. Сьогодні нас 10 мільйонів виїхало з України, і ці маленькі теж вони виїдуть, розумієте? І тут залишиться пустеля, тому не потрібно їх сьогодні чіпати, маленьких підприємців. Сьогодні давайте говорити з великими агрохолдингами, агропромисловими компаніями, металургійними комбінатами, власниками цих, щоб сплачували податки тут в Україні. Все. Третій крок. Можете назвати, що ви пропонуєте для вирішення ситуації? Ми хочемо, щоб такі форуми відбулися в усіх областях України, а потім такий форум зробити в Києві спільними зусиллями, тому що тільки разом можна йти до великої мети. Ми хочемо, щоб у цій країні був якийсь план, щоб ми розуміли, що ми будемо робити через 5 років, через 10 років. Тому що в нас нема розуміння. Як тільки ми почали щось робити, щось створювати, тільки почала, вибачте, налагоджувати життя, тут бубах, якесь рішення прийняли безглузде, і все зупинилось. Потрібно напрацювати національну програму розвитку нашої країни, в тому числі соціально-економічного розвитку, щоб ми розуміли, що з нами буде завтра, що буде післязавтра. Маленький бізнес не буде чекати таких напрацювань. Ми вже їдемо в Київ 18 березня, 26 березня, і хто не може поїхати 18 березня в Київ, виходить тут на місці для того, щоб підтримати цей рух по захисти рух, захисти ФОП. Рух на що спрямований? Рух спрямований на те, щоб ці закони відмінити, які були прийняті по РРО, сідати разом і напрацьовувати нові закони, які влаштують і владу, і мале підприємництво. Добре, дякую вам, панове, за участь в програмі. На жаль, час наш завершився, швидко пролетів дуже. Сьогодні в програмі «Тема дня» ми говорили про те, з якими проблемами стикається бізнес Чернігівської області. Говорили про проблеми малого, середнього і великого бізнесу, експортерів і аграріїв. І з напрацюваннями після форуму, сюжетом, про який ми розпочали нашу програму, учасники форуму звернулися до Кабінету міністрів, до уряду і до керівництва нашої області із проханням, із вимогою розумного підходу до формування курсу валют і до вирішення проблем бізнесу. Такою була сьогодні тема дня. Дякую вам за увагу. На все добре.